Гатендорф – невеличке село в Австрії. Тут проживає всього 1200 осіб. Але з перших днів вторгнення Росії в Україну жителі села зорганізувалися і почали збір гуманітарної допомоги для України. Збір речей ми почали одразу. Це було розповсюджено по цілій області. Нам вдалося зібрати 200 європалет, а це 8 вантажівок допомоги. Люди приносили буквально все. Долучилися до збору допомоги буквально всі. Буквально за 2 дні зібрали одяг, їжу, ліки. Я добре знайомий зі священниками Закарпаття, тому як почалася війна, ми одразу зв'язалися і вирішили допомогти. У нас було 4 великі машини, і ми почали їх заповнювати допомогою. Гатендорф вже мав досвід такої допомоги. Ми допомагали людям з Хорватії після землетрусу. Я не знав, чи ми встигнемо так швидко організувати роботу, але у нас вийшло. І вийшло так, що 4 машини, які ми мали, були недостатньо. Речі звозили у місцевий штаб добровольчої пожежної частини. Завдання пожежників – сортувати та вантажити речі. Звичайно, у нас не було так багато пожежників, але люди села допомагали нам. Ми почали сортувати допомогу і пакувати її у європалет. Ми справилися буквально за кілька днів. Гуманітарну допомогу відправили в Україну в перші дні війни. Її прийняли в Ужгороді в благодійному фонді «Карітас». Отримані речі відправили звідси в Харків, Київ, Запоріжжя. З Гатендорфу закарпатські священники і сьогодні поїхали не з пустими руками. Завдячуючи небайдужим людям знову і сім'ям, і дітям, щоб побудувати певні такі стратегічні, я б так сказав, можливості, проекти, які будуть супроводити нас і тих людей, які є і перебувають в Україні, які потребують тої допомоги, щоб ця допомога не закінчилася, а вона продовжувалася деякий час, так? До того часу, до якого нам потрібно буде. Подякувати жителям цього села днями приїхав сюди єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Владика Ніл. Наш Мукачівський карітас, тобто карітас нашої єпархії, отримує постійно кам'йони повні продуктів, повні медикаментів. І все це ми потім фасуємо і відправляємо на Київ, на Харків, на інші місця, які є у великій потребі зараз. Це така перша річ, про яку ми говоримо, про те, щоб гуманітарна допомога і надалі збиралась, щоб ми могли підтримувати тих наших краян. Домовилися тут і про подальшу співпрацю. Представники духовенства певні, спільними зусиллями в Україні вдасться подолати агресора.